Будинок розташований на вулиці Шевченка, 2А. Це колишній гуртожиток лісокомбінату. У 8 квартирах мешкали люди, одна стояла пусткою. Із акту, складеного рятувальниками, дізнаємося, що причиною загоряння стало коротке замикання на даху. Галина Ткачук придбала двокімнатну разом із чоловіком, учасником АТО, лише у травні. Зробили ремонт та наразі залишилися без житла. Мешкають поки у батьків. Я зразу, як була такі, в чому була, як, кажу, прибігла, кажу, коли вже доходила вже навіть до вулиці, до повороту сюди, такий був, чути димом таким перепаленим, що, кажу, і дивлюся ці машини, що ти такі колії поробилося, що, кажу, це видно дійсно, що тут щось сталося. А вже коли підійшла ближче, вже без слів було, мови не було, нічого не було. Після обстеження та згідно висновків комісії, шкоди її сім'ї нанесено на суму понад 130 тисяч гривень. Значно більше коштів потрібно для відновлення квартир на другому поверсі, що повністю вигоріли. Юстина Долінська придбала квартиру онукові. Він інвалід по зору. Тепер каже, що мешкати чоловікові доводиться то в неї, то в друзів. Треба було дитині допомогти. А тепер вже я не знаю, чим допомогти і як зробити. Він у трансі від цього всього. Квартира горіла, все вигоріло, і вон святе письмо не згоріло. Значить, Бог є над нами. Вдома того дня були тільки дві сім'ї. Інші про пожежу дізнавалися від сусідів. Їм зателефонували. Староста Шепарівців Ірина Муцак каже, що тепер разом із потерпілими думає, як їм допомогти. Настільки наслідки пожежі серйозні, відсутнє теплопостачання, електропостачання, вода. І в даний час повністю цей будинок без комунікацій і умов для проживання немає. Їм пообіцяли допомогти, навіть у питанні вирішення матеріального відшкодування і надання тимчасового житла. Міська влада планує закласти у наступному році по 50 тисяч на відшкодування погорільцям. Також їм запропонували створити ОСББ. А для цього потрібно провести приватизацію землі, чим зараз мешканці та земельники і займаються. А от зимувати у згорілій споруді цьогоріч ніхто не буде. Із Шепарівців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».